Я взагалі мріяв про вічний двигун. Я хочу бути психіатром. Хочу навчитися полювати деревня. Я буду професійним футболістом. От я буду в костюмі і в шляпі, в чорній. Я дуже не хочу бути. Хочу працювати в напрямку біомедицини, але для спорту. Можливо, зупинити забруднення. А як виросту, построїти хату, машину. Вона буде вся рожева і 7 спальнями. Це буде маленький будинок, бо він менше коштує. Я, у мене є мечта позбувати собі чуб. Найти дівчину. Мечта. Бути щасливою. Жить в такому домі, де дуже багато винограду. Я би хотів жити на берегу океану. Я з дитинства мечтав 2 мальчика і 2 дівчинки. Во дворі у мене стояло 4 дерева, цвіти. Турнік, карусель, на якій ми катались. Казалось бы, просто невероятным. Второе десятилетие 21 века. В военной форме люди без каких-то опознавательных знаков ночью захватывают правительственные здания. Эта братская страна хочет протянуть нам братскую помощь, чтобы навести здесь тот порядок, который нравится ей. Первым шагом этой страны явилась оккупация части нашей территории Крымского полуострова. Анексія Криму зруйнувала систему міжнародних відносин, що склалася після Другої світової війни. Після падіння Рейху держави-переможниці вирішили зробити все, щоб унеможливити нові війни та анексії. Атомні бомби, скинуті на Хіросіму і Нагасакі, стали сигналом усьому людству. Якщо станеться Третя світова війна, святкувати її закінчення не буде кому. Саме тому з'явилася Організація Об'єднаних Націй зі складними механізмами стримування конфліктів. Саме тому упродовж усіх наступних десятиліть тривала непроста робота щодо підтвердження післявоєнних кордонів. Ця робота завершилася 1975 року підписанням Гельсінського акту з безпеки та співробітництва у Європі, в якому було проголошено принципи непорушності кордонів і невтручання у внутрішні справи держав. За 4 наступні десятиріччя ці принципи жодного разу ніхто не поставив під сумнів. Навіть розпад Радянського Союзу та Югославії відбувався у межах кордонів союзних республік. Росія повністю визнавала територіальну цілісність і незалежність української держави, і Росія повністю визнавала автономну республіку Крим як невід'ємну частину української держави. Ми провели референдум про незалежність України. До речі, і Крим проголосував за незалежність, і Донецьк, і Луганськ. Всі проголосували більше 50%. Абсолютно абсурдною виявлялася, здавалася будь-яка спроба Росії реально повернути Крим. Тому що
таке повернення могло бути лише злочинним і лише незаконним. І тому Росія це зробила лише тоді, коли була готова офіційно набути статусу злочинця і правопорушника в міжнародній системі. Крим і Севастополь возвращаються в родную гавань, в Росію. Післявоєнна система була побудована на презумпції підпорядкування правилам. Росія порушила ці правила. Тому виникає запитання, як працювати із партнерами, які підписалися під певними правилами, а потім вирішили їх не виконувати. Постійний член Ради безпеки ООН, який зобов'язаний в першу чергу виконувати статут ООН, де є ключовим елементом територіальна цілісність і незалежність кожної держави, яка є членом Організації Об'єднаних Націй, не просто порушує статут ООН, але зі зброєю в руках краде територію незалежної держави і при цьому залишається постійним членом Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй. Це була жахлива, брутальне порушення міжнародного права. Це була анексія за допомогою Збройних сил Російської Федерації. Росія забула не тільки меморандум, вона забула і так званий великий договір між Україною і Росією, мала на увазі і договір, який підписав Кучма Єльцин, і меморандум анексувала Крим і веде агресію проти України сьогодні, фактично війну. Це не було емоційне рішення президента Володимира Путіна. Це було продумане, підготовлене, цілеспрямоване, сплановане рішення по захопленню України в цілому. Це є міжнародний злочин. Цей злочин не має терміну давності. І тепер світове співтовариство постало перед дилемою. Воно може або змиритися з агресією і війною, або досягти відновлення міжнародного права, а отже і територіальної цілісності України. Після холодної війни ми бачили в Росії партнера. Сподівалися, що Росія долучиться до системи міжнародних організацій і житиме за спільними правилами, правилами міжнародного порядку, співіснування і торгівлі. Тепер ми бачимо, що Росія хоче силою посунути кордони. Бачимо це в Криму, бачимо на сході України. Це неприйнятно. Росія не приєднала Крим через те, що кримчани завжди хотіли бути частиною Росії. Вона окупувала його військовим шляхом, провела референдум під прицілами. Це була окупація. Це аншлюс. Саме так, як в Австрії у 1938 році. У ніч на 12 березня 1938 року німецькі війська війшли на територію Австрії. Вже наступного дня Гітлер підписав закон про воз'єднання Австрії з Німецькою імперією і урочисто в'їхав до Відня. Його радісно зустрічали натовпи австрійців. Ця любов заздалегідь готувалася пропагандою. Ідея про Великий Третій Рейх, що впевнено підводиться з колін, все більше і більше захоплювала розум і розбурхувала серця. Через 40 днів завдяки піклуванню ввічливих німецьких солдатів провели референдум. В бюлетенях на знак згоди з об'єднанням потрібно було лише поставити позначку у великому колі. Для незгодних намалювали вдвічі менше коло. ...99% австрійців проголосували за об'єднання з великою державою. За сильного лідера, який обіцяв їм мир, захист, процвітання і повернення колишньої слави. Вони голосували за відновлення економіки, перемогу над злиднями і безробіттям. Це дуже нагадує події в Криму. Спочатку було створено відповідний настрій, потім відбулося захоплення, а потім провели голосування.
так само, як в Австрії. Ich proklamiere nunmehr für dieses Land seine neue Mission. Sie entstand Gebot, dass einst die deutschen Siedler aus allen Gauen des Altreichs hierher gerufen hat. Die älteste Ostmark des deutschen Volkes soll von jetzt ab das jüngste Bollwerk. Понимаете, Гитлер прекрасно понимал, что если он не начнет захватывать окружающие германоязычные территории, то народ скоро от него отвернется. Никому он, в общем, не нужен. Понимаете, крикун и все. А вот когда он начал захватывать, да еще бескровно, естественно, это вызвало огромный энтузиазм. То же самое и произошло в России. У нас був Мюнхен, у вас було розділення України, аншлюз, вони забрали Крим. Не вистачає Гливіці, що стала провокацією і спричинила вторгнення в Польщу. Ми маємо Мюнхен, маємо Олімпіаду. Тут є аналогія, але я не бачу користі у цій аналогії, бо вона не допоможе нічого зрозуміти ні про Путіна сьогодні, ні про те, як він думає. Путін бачив загрозу о том, что Украина выберет европейский путь развития, это станет притягательным примером для российского общества. И основная цель была раздавить украинское государство, победить революцию достоинства, и аннексия Крыма была инструментом для решения этой цели. Сохранение своей пожизненной власти. Успех Украины на европейском пути был бы угрозой этой пожизненной власти. Мы говорим нет киевской хунте! А сами мы сами пойдем вперед. Мы будем укреплять нашу государственность, укреплять нашу страну. Мы будем преодолевать трудности, которые мы с вами так легко создаем сами для себя в течение всего последнего времени. Конечно, если, скажем, Путин исходил бы из интересов российского государства, он не должен был этого делать. Потому что можно было все-таки предвидеть, будет всеобщее презрение мирового сообщества, неприятие этой оккупации, это огромное финансовое бремя. Знаете, у меня такое впечатление, он в первую очередь думает вот о рейтинге. Вот Россия, мы великие, мы вот такие крутые, мы можем все. Это больше голосов, чем людей разумных. Он это хорошо посчитал. Я против всех, только за Путина. Все, пусть что хотят, говорят. У меня бабка, старый дом, и дети молодые, и внуки, все вы за Путина. А Путин самый хороший, Путин самый нормальный. Что вас сюда привело? Он лучше. Мы он лучше, медведь, он лучше. Багато хто запитував, чому люди його так зустрічали. Напевно, народ був засліплений. Чи це ретельна робота нацистських ЗМІ дала свої плоди? Саме ЗМІ, на мій погляд, зіграли найважливішу роль у цьому процесі. Ключову роль. Протягом багатьох років ЗМІ вели підготовку і насаджували людям ідеї націонал-соціалізму. Ви знаєте, приклад Криму показав, що спочатку в сучасних так званих гібридних війнах спочатку на територію приходять іноземні канали, а потім іноземні військові. Це є дуже небезпечна ситуація, і довгий час та змінювалися уряди в Україні, змінювалися президенти, а російська пропаганда відпрацьовувала на півдні сході України. Я не вірю тому, що показують ящик. И поэтому я не удивляюсь тому, что когда просто кнопку переключили, включились российские пропагандистские каналы, нескольких дней хватило для того, чтобы люди уверовали в Путина, люди уверовали в Россию и подумали, что да, так действительно у Крыма будет будущее.
Що бідніше живе народ, то легше він вірить в обіцянки про краще життя. Пропаганда нацистської Німеччини діяла цілеспрямовано. Після аншлюзу на території Австрії були організовані так звані польові кухні. Вони забезпечували їжею тих, хто її потребував. Таким чином німецька окупаційна влада підтримувала віру австрійців у заможну і сильну Німеччину. Віру, яку німецька пропаганда почала поширювати серед австрійців задовго до аншлюсу. Їм розповідали про сильного лідера, зростання економіки, ліквідацію безробіття. Про проведену з величезним розмахом Берлінську олімпіаду 1936 року, до якої звели гігантський стадіон на 110 тисяч глядачів і витрачено на неї рекордну на ті часи суму – 30 мільйонів доларів. Готуючись до Олімпіади, збудували не лише спортивні об'єкти, а й висадили парки, відкрили торговельні центри і ресторани. «Ми прагнемо не правди, а ефекту», – говорив Геббельс. І ефекту досягли. Засоби зв'язку сильно змінилися. Тому пропаганда сьогодні дещо інша, ніж була. Але парадокс полягає у тому, що світ 30-х років і сьогодення різні. А ефекти геббельсівської пропаганди і сьогоднішньої російської однакові. Вони мають добрий досвід ще з НКВД і КДБ СРСР, як на біле говорити чорне, як з правди робити повну брехню. Про фабрику троллей, понятно, давно знала, она вообще не секрет. Кстати, вот на собеседовании было смешно. Они спрашивали у меня, ну так вот, Крым наш или Крым не наш? Я сказала, да наш уже, берите меня уже, давайте начнем работать. Они просто меняют понятия, подменяют, да, там одни журналисты пишут, люди там вышли на митинг. Тролли пишут «бандеровцы вышли на митинг». Да? Там нужно поменять всего лишь несколько слов, чтобы новость прозвучала совсем по-другому. Бандеры. Да? Ну, может быть. Мы не хотим, чтобы кто-то заходил туда. Да, бандеры. Бандеры – те, кто против, всю жизнь против советской власти были, и сейчас мутят народом, которые вот это вышли с этими пиками народ быть на Майдане. Что вы говорите? Я на русском, у меня жена русская, я там во Львове свободно хожу. Я всегда телевизор слышала, как они говорили, что будем всех садить в тюрьму, кто по-русски разговаривает. Если убрать эту, выключить эту машину, что будет? Найсильніша зброя проти кремлівської інформаційної кампанії – це правда. В реальності Україна будує демократію, яка підтримує принципи свободи слова, зокрема з висловлюванням думок, що не збігаються з поглядами влади, з поглядами нинішньої влади. Правда за Україною. Україна – жертва, Росія – агресор. Україна має розповісти свою історію. Найкраща відповідь пропаганді – це зосередитись на фактах та подіях. Скажу як історик, дуже важливо виявити правдиву послідовність
фактів і подій. У день приєднання австрійських земель до складу фашистської Німеччини майже всіх противників аншлюсу було арештовано. Факти свідчать, що ще до аншлюсу командування СС знало, де і як вони будуть розправлятися з незгодними жити в окупації. Так, наприклад, заздалегідь було обрано територію для першого на австрійській землі концентраційного табору Гусем. Безумовно, були люди, які не тільки не раділи, а й тримали у кишені кулак. Але не було жодного опору. Першими від цих нових змін постраждали, звісно, євреї. Всі єврейські організації та газети закрили. На вікнах будинків, в яких жили євреї, намалювали зірки Давида. Синагоги зачинялись, євреїв виганяли з будинків і примушували мити тротуари зубними щітками. Спочатку євреї мали змогу залишити Австрію. Вони заходили у Центральне бюро єврейської міграції, а виходили з нього без грошей і майна. На момент аншлюсу в Австрії мешкало близько 180 тисяч євреїв. 130 тисяч з яких були змушені залишити батьківщину. Зрешти, лишилися живими близько 5 тисяч. Це скоріше нагадує 37-ї роки. Але і в 37-ї роки просто люди не щезали. Забирали, потім повіщали, що він арестований. Звісно, інакомислящих уничтожали. Але була якась процедура. А зараз можуть люди щезнути просто так. Росія повернулась до своїх найтемніших часів, де людину не вважають за людину, де свобода тільки в тюрмі. Мы анализировали, кого они выкрадывают и убивают, это не обязательно активисты национального движения. Видимо, создать людей такой страх, что никто не гарантирован. И поэтому я думаю, что это основная вот цель этого, ну, страх, конечно, одно, а во-вторых, вынудить крымских татар покидать все-таки свою родину. Вот я местное население. Вот я татарин, понимаешь? Я крымский татарин. Мне действительно некуда, деваться. Не про вас говорю. Понимаешь? Ну что, опять в Сибири на Урал? Я сам в Сибири, из Новосибирска родом. Ну, увидишь. Всю жизнь там прожил, вырос. Это твоя родина. Да, это моя родина. Да. А что тут плохого в Сибири? А моя родина здесь. А да. Что, насколько я слышал, 80% примерно, говорят, будет за Россию, 20 будет. Они просто не представляют, понимаешь? Они просто не представляют, как это будет. Люди уже устали. Понимаешь, вот руку отрежь мне, да, руку отрежь. Сейчас одной рукой проживу. Конечно. Согласен? Конечно. С одной рукой. Ну, а эта рука куда денется? Она кому нужна, эта рука? Она без вен, без нервов, без средств существа. Она высохнет у меня и все. Ну зачем она тебе нужна? Бывает, если ты взял ее и отрезал. Да, 16 числа я, да, уже буду на российской. Вот тогда вы наклеите российские эти самые. И поди попробуй в вашу сторону, косо посмотри, тут же арестуешь. А зачем вы так думаете? Поживете, посмотрите. С момента фактического юрисдикции России над территорией Крыма мы зафиксировали огромное количество нарушений прав человека в целом и прав крымских татар. Здесь можно говорить и убийства, и похищения, и тотальные обыски, массовые допросы. Самое страшное – это то, что человек может к этому привыкнуть. Я вот год прожил под оккупацией, и я в какой-то степени привык к постоянному страху. Каждое утро ждал, что ко мне придут. И большинство людей, вот, которые там осталось, их, конечно, немного, да, которые занимаются журналистской деятельностью или правозащитной, они, в принципе, готовы, что утром к ним придут.
У которых другая точка зрения, которые не согласны с официальной линией партии сейчас в Крыму, они стараются об этом не говорить вслух. Это все перешло на кухню, в лучшем случае. Ну, я бы не сказал, что сейчас в кухне там безопасно разговаривать. Там сейчас такие прослушивающие устройства, поэтому и в кухне тоже не очень. Даже, казалось бы, какую-то обычную бытовую проблему люди обсуждают с оглядкой, боясь, ну, чересчур критиковать власть. Некоторые откровенное чувство страха испытывают. И вот в таком состоянии сегодня крымские татары и вообще люди инакомыслящие разных национальностей вынуждены как бы находиться в Крыму. Защитить права человека в оккупированном Крыму практически невозможно. Поэтому единственный способ защиты прав людей – это освобождение от оккупации. Речь идет о миллионах русских людей, о миллионах наших соотечественников, которые нуждаются в нашей помощи и поддержке. Німецька кров належить німецькій імперії. Таким було офіційне кредо націонал-соціалістів. Рейх заявляв про готовність допомогти і захистити німців, хоч би де ті жили. Однак справжньою причиною аншлюсу Австрії та подальшої анексії Судет було дещо інше. 10 тисяч спеціалістів, які були конче потрібні німецькій економіці, яка швидко розвивалася. Корисні копалини, на які багата Австрія, та 1,5 мільярда марок, що лежали у Банку Відня. Рейху був необхідний австрійський потенціал. Згодом йому знадобиться потенціал чехословацький, а потім усього світу. Роз'єднаний народ. Виставлення німецьких, виставлення русських земель, програми. Вот это самое опасное конце. Она же привела мир ко Второй мировой войне. Су-27 и 4 самолетов МиГ-29. Когда правитель говорит о разъединенном народе, значит, у него уже сформулирована программа захватнических войн. Я считаю, что то, что сейчас происходит на Донбассе, это война за Крым. Крымчан всячески сейчас стараются огородить от той мысли, что именно Крым, именно крымский вопрос, основной стержень той проблемы, вот, которая сейчас залита кровью просто. Я могу одно сказать, что Бог за Украину, потому что Украина в этой войне права. Не були зроблені висновки з російського захоплення території Грузії. Нам не треба дивитися на 70 років тому. Треба подивитися на сучасну історію. Ми сподіваємося, що А, буде продлено перемир'я, і Б, що воно буде використано для субстантивних переговорів. Це путінське перемир'я. Да. Этот перемирие Грузию уже много раз видели, много раз. Они скажут перемирие, потом выгоняет здесь сила и начнет шторм. Потом скажет, что извините, это российские не били, какая-то боевики били. Це штучний конфлікт. Інформація є зброєю для Кремля задля обману російського населення про природу і масштаб російського військового втручання в Україні. Вона обманює росіян про статус російськомовних громадян в Україні. Обманює про сотні щонайменш убитих військових, що є наслідком військової присутності в Україні. Мы всегда будем защищать этнических русских на Украине.
и ту часть украинского населения, украинского народа, которая чувствует себя частью широкого русского мира. Мы здесь русскоязычное население, не хотим, чтобы нас здесь защищали с оружием. Путін – це тиран. І я думаю, що кожна свідома людина це йому скаже в обличчя. Досить брехати і видумувати всякі фантастичні історії. І на рахунок того, що наших військ там нема, доказательства є, були і будуть. І всі про це знають, що російські війська вторглися в Крим, Крим анексували, людей залякали. Володя, не лізь в Україну. Україна – це не Росія. Я как коренной житель Донбасса тебе это прямо говорю. Я сказав би, постарайся бути чемним із цими людьми. Можливо, спробуй збудувати демократію в Росії. Він не має воювати із сусідами. Я як лікар вважаю, що він не зовсім здорова людина. Я думаю, що він намагається якось виділитися. Думаю, твоя гра скінчилася. Розплата прийде скоро. І саме час взяти свої мільярди і десь сховатися. І намагатися з цього вибратися. Бо для тебе немає хорошого рішення. Та й час не на твоєму боці. Якщо говорити серйозно, то російська пропаганда не переможе в Європі. Тому що тренд зламався. Дійсно був тренд в 2014 році, коли ситуація підвисла. Але, по суті, після Боїнга, після збитого Боїнга малайзійських авіаліній, тренд різко змінився і потім працював вже абсолютно проти Росії. Це було під час проведення Ради національної безпеки і оборони України. Я одразу ж оголосив перерву, терміново зв'язався з системою протиповітряної оборони України. Негайно я замовив розмови з президентом Сполучених Штатів Америки Бараком Обамою, лідерами країн, що постраждали. Це був прем'єр-міністр Малайзії, це був прем'єр-міністр Голландії, прем'єр-міністр Австралії. І фактично протягом 7-8 годин ми провели координацію з усім світом щодо наших подальших дій. Я думаю, что мы узнаем рано или поздно правду, какой бы она ни была, и преступники будут наказаны, и жертвы будут отомщены. Що б він відчув, якби хтось убив його сім'ю, його дочку, його онуків? Це все, що я можу сказати Путіну. Тепер уже йому складніше, тому що йому не тільки треба уходити з Криму, а ще треба відповідати за тисячі людей убитих, в тому числі і русських, в тому числі і за дітишек. Ми зробили кілька досліджень протягом останнього року. Думаю, впевнено можна сказати, що Росія надала БУК, пускову установку БУК, що збив MH17. Я впевнений, що екіпаж російських військових, а не сепаратистів, запустив ракету. Через місяць після того, як був збитий літак рейсу MH17, ми знайшли декілька відео, на яких помітно конвой на території Росії. У цьому конвої виявили одну з пускових установок, що точно відповідала тій, яка була побачена у Донецьку 17 липня. Ми бачили повне заперечення Росією, що літак було збито ними. Я не думаю, що потрібен будь-який інший доказ російської причетності. Oh.
Підніміть руки ті, хто згоден із проектом резолюції S/2015/562. Those against? Хто проти? Thank you. Дякую. Ну, я считаю, что это просто абсолютно позор и абсолютная ошибка даже нынешнего руководства России. Ну, конечно, это есть русская поговорка: на воде и шапка горит. Мы сделаем все для того, чтобы все, что от нас зависит, в этом случае, чтобы объективная картина произошедшего стала достоянием и нашей общественности, общественности Украины и всего мира. Сбитый над территорией Украины «Боинг» сопровождали два военных украинских самолета. Значит, всего штурмовиков было трое. Вот. Но не Украина. А потому что Украина пусть скажет, что Донецк – это не Украина. По всей видимости, киевские военные использовали самолет. Очевидно, что он сбит или украинским ВВС, или украинским ПВО. Тот, кто пустил этот «Боинг» над территорией боевых действий, я думаю, это именно этот человек и должен отвечать за прошедшее. А зачем гражданские самолеты направляли в зону, где идут военные действия? Російське керівництво одразу почало вигадувати одне за одним пояснення. Одне з правил, вивчених багатьма ще у першому класі: якщо ти забув домашнє завдання, то пояснення може бути тільки одне. Якщо ти починаєш вигадувати 8 чи 10 пояснень, з'їла собака, будильник не спрацював, загубив по дорозі, ніхто не матиме причин вірити тобі взагалі. Сьогодні Росія перешкодила підписанню резолюції, але вона не змінить прагнень українського народу та не зможе знехтувати виявленою правдою. Міжнародний спротив є тому підтвердження. To its dangerous actions. Які ще необхідні факти, які ще необхідні докази в тому, щоб усвідомити, що Росія це зробила умисно? Вона не хоче чесного і справедливого розслідування, вона боїться міжнародного трибуналу. Чому так яростно Москва сражалась проти трибуналу, созданого Совету Безопасности? Тому що по міжнародному праву всі члены Объединенных Наций должны, так сказать, без всяких разговоров выдавать этому трибуналу всех своих подозреваемых, обвиненных в этом преступлении. Это норма международного права. То есть, если бы такой трибунал был создан именно Советом Безопасности, то возникала угроза отправить Владимира Владимировича Путина на пожизненно или на 30 лет. Ще не було жодного випадку, коли такі злочини проходили безнаказані. Це тільки питання часу. Війна завершилася. Керівники Третього Рейху постали перед судом. Із 12 людей, яких на Нюрнберзькому процесі засудили до страти, двоє були австрійцями. Керівник головного управління СС Ернст Кальтенбрунер і Артур Зейс Інквард. Останній був канцлером Незалежної Австрії, який підписав закон про приєднання до Німеччини. Є один міжнародний злочин – це російська агресія проти України. І в рамках цього міжнародного злочину проти людяності Росія повинна повести відповідальність за незаконну анексію Криму, за захоплення частини Донецька і Луганська, за збиття літака MH17 і за всі ті людські жертви, які Росія принесла на нашу землю. Ми впевнені, що в довгостроковій перспективі Росія розрахується за скоєні нею дії, і ми дуже сподіваємося на повне відновлення української території. Я застосував би усі види санкцій до статків Володимира Путіна за кордоном. Я заблокував би у судах назавжди статки росіян, нелегальні статки, які були викрадені у громадян Росії. Санкції – не самоціль. Санкції – це інструмент, що допомагає іншим партнерам показати, що для того, хто порушує правила, краще повернутися в систему і працювати за правилами.
Ніхто не хоче, скажімо, робити там нашкодити Росії. Це інструменти міжнародного впливу, які ефективно запрошують Росію до столу переговорів, які забезпечать звільнення Криму, звільнення Донбасу, відновлення миру, світової стабільності. Конституцію Незалежної Австрії відновили вже восени 1945 року. Та на відновлення державності довелося чекати ще ціле десятиріччя. Впродовж цього часу народ Австрії добре засвоїв уроки аншлюсу та Другої світової. Незалежність варта того, щоб за неї боротися. І відбудувати свою країну може сам народ, а не сусід з імперськими амбіціями. Це дало свої плоди. Австрія сьогодні одна з найбільш процвітаючих країн Європи. Ну, еще будут, наверное, трудные годы, но однозначно, что Украина уже вырвалась, она уже будущая европейская семья народов. 40% политзаключенных в Советском Союзе были из Украины. Но просто так Украину сломить не удастся. Нас не хотели слышать, мы стучали в эти мусорные баки. Нас не хотели видеть власть. Мы поджигали покрышки, в конце концов победили. Трусы – самый главный, самый страшный грех на земле. Предательство – это такая частная форма трусости. Так что единственное, что я могу пожелать, это третьей информированной части населения России – это научиться не бояться. Боятися встати і зробити те, що ти вважаєш за потрібне. Бо якщо ти боїшся, то ладно ти, твої діти, внуки, племінники будуть жити точно в такій самій гидоті. Я побажала б більше мужності. Мужності, тому що так, як я собі не уявляю жити в окупації. Бороться і терпіти. Поки те, що можна, я думаю, що все одно поміняється все в лучшу сторону. І ситуація такої не залишиться. Я би радила людям Криму згуртуватися і разом стати плече до плеча і стати знову громадянами України. В одиночку кожен з них нічого не зробить. Нужно тільки всім вместе збиратися і приймати якісь для себе важливі рішення і діяти. Побажав би патріотам України, що залишились в Криму, триматися і не здаватися, незважаючи ні на що. Бо я дуже сподіваюся, і всі ми сподіваємось, що все ж таки дуже скоро настане та мить, коли ми зможемо впевнено сказати на 150%, що Крим український. Крим – це частина України сьогодні. Він буде частиною України завтра. Він буде частиною України наступного тижня, допоки його статус не зміниться в рамках українських та міжнародних законів. Звільнення Криму, як і звільнення Донбасу, буде проведено не воєнним, а політико-дипломатичним шляхом. І в майбутньому тихо, делікатно, в рамках міжнародного права, але безповоротно повернути Крим до України. Я переконаний, що Крим буде знову частиною нашої країни. Ми створили Кримський дім в Києві. Ми підтримуємо мовлення кримсько-татарського каналу АТР. Ми створили спеціальний державний орган у справах Криму. Ми ведемо постійний діалог з кримськими татарами. І
з міжнародними партнерами. Я вважаю, що тут підтримка Туреччини також дуже важлива. Я можу уявити, що Україна за 10 років буде сильною реформованою країною з різними соціальними та економічними структурами. І паралельно цьому процесу возрождения європейської України неизбежно буде відбуватися процес гниєння путінської Росії. Я надеюсь, что Украина будет вот тем, если угодно, паровозом вот в направлении Европы, в направлении Запада, который потянет за собой и Россию. Приклад Украины – это вырок для режима Путина. Но если это приклад Украины успешной, Украины демократичной, Украины заможньої, Украины европейской. И саме цей шлях, який ми пройдемо, незважаючи на всі їх спроби нас на цьому шляху зупинити. Інтегруючись в українську економіку, підтримуючи створення функціонуючої української влади, ми маємо розуміти, що на це знадобиться близько 10 років. Це єдиний спосіб досягти стабільності у цій частині Європи. Я вірю, що я все-таки повернусь домой. Я зможу знову пройтись по берегу Керченського проливу, на тому берегу, на якому я виріс. Что я смогу снова увидеть друзей, родственников, и у нас не будет никаких вот этих вот дурацких разногласий, которые сейчас. Впевненість в тому, що ми станемо ще сильнішими, що ми пройдемо ці випробування, що ми відновимо свою територіальну цілісність. За нами правда.